Від сьогодні школи Кам'янського працюють за новою змішаною формою навчання. В кожної – власний графік занять, бо всі мають різні можливості, кажуть в департаменті з гуманітарних питань міськради. Наприклад, в одних навчальних закладах дистанційно вивчають окремі предмети, а в інших – класи просто розділили на невеликі групи. Оскільки за карантинними правилами помаранчевої зони у класі можуть перебувати до 20 учнів. Змішана форма навчання передбачає поєднання традиційної, класичної форми класно-урочної і дистанційної форми навчання. Звичайно, багато проблем у нас є, тому що треба врахувати інтереси дітей і врахувати тижневе навантаження вчителів. В профільному департаменті кажуть, в кожній школі самостійно вирішували, як вчитимуться діти. Але розробляючи розклад, мали так все організувати, щоб було зручно і педагогам, і учням. Наприклад, у початковій школі діти завершуватимуть навчання десь о 13-й годині, і основні предмети їм викладатимуть вчителі. А за такі дисципліни, як фізкультура, музика, художня творчість, відповідатимуть батьки. У старшокласників також розділили предмети на ті, що підсилують дітям опанувати онлайн, і ті, що вивчатимуть у школі. 3 тижні – повне дистанційне навчання, а потім останній тиждень – опрацювання практичних навичок, але теж в другу зміну, тому що розклад буде змінений повністю. І головне, щоб не було перевантаження дітей, це теж повинні заступники директорів в школах скласти розклад таким чином, щоб діти протягом одного дня працювали за комп'ютером згідно санітарних вимог, не більше 15 в першому класі, 50 хвилин в 11 класі. І частина предметів, я вже сказала, буде винесена повністю на дистанційне навчання і потім просто залікова форма оцінювання навчальних досягнень учнів. Фахівці переконані, тиждень-два і діти втягнуться у новий графік навчання. Бо в нинішній ситуації головне все ж таки зберегти здоров'я учнів. Працюють наразі у Кам'янському і спортивні секції, але з суворим дотриманням карантинних обмежень. Якщо ж місто потрапить до червоної зони небезпеки, говорять у департаменті, школи повністю перейдуть на навчання онлайн. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Сергій Сулюма, Open News, телеканал відкритий.